Видалити осколок, зібрати пошкоджені кістки та позбавити шрамів від поранень – усе це реконструктивна хірургія. Із початком війни в Україні вона стала вкрай необхідною та швидко розвивається. Що це та як допомагає українським бійцям, розкажуть мої колеги. Ярослава поранили 2014-го у Луганському аеропорту. Після ворожих обстрілів його тіло збирали частинами. У мене півлиця мого не було. Як воно зверху мені зібрали, але піднебіння розірване, глаза не було, нема таке, ноги, півсустава нема, ноги спалені. Осколки ті, що в мене були, ніхто не хотів удаляти, бо дуже ризиковано. Всі казали, це ризиковано, то що може бути не то, що треба. Але я ризикнув. За 5 років Ярослав пережив понад 40 операцій, із них 10 на нозі і стільки ж на щелепі. Найважчою, каже, була остання 8-годинна операція. У мозку Ярослава знайшли ще один осколок. Находился глубоко в черепе, и доступ к которому был очень сложен и очень опасен с точки зрения жизни этого пациента. Этот осколок стал проявлять себя появившимся нагноением, стечением гноя, головными болями. Была спланирована большая операция, которая позволила успешно извлечь этот осколок. Проведення таких операцій, за словами медиків, одне із завдань пластичної хірургії, адже пластика – це не лише естетичний бік. Є така реконструктивна хірургія, реконструктивна мікрохірургія, яка дозволяє зберегти чи життя пацієнту, чи кінцівки від ампутації, чи взагалі налагодити його якість життя. Ми налагодимо або поломаний ніс, або відірвані м'які тканини, ми все це можемо реконструювати. Реконструктивна хірургія в Україні порівняно із європейськими країнами почала розвиватись нещодавно. Втім, за час війни на Донбасі українські лікарі провели тисячі успішних операцій. Досвідом та власними дослідженнями медики з усього світу обмінюються на міжнародних конгресах. Такі конгреси потрібні перш за все для того, щоб був обмін думками і щоб ми звірювали свої годинники, чи ми правильно рухаємося в тому чи іншому напрямку. Послухати, що робиться в світі, щоб якраз іноземні спікери з різних країн поділилися своїми здобутками. За словами хірургів, порівняно із 2014-м, кількість військових, які звертаються до пластичних хірургів за допомогою, значно зменшилась. Якщо 5 років тому лікарі оперували сотні бійців щомісяця, нині – одиниці. Івана Іліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер.